Всім привіт! Ми з України. Сьогодні 7 січня. Вітаю всіх з Різдвом, хто святкує його зараз. Як у нас Арестович каже, 2-3 тижні у нас будуть 2-3 Різдва. Я зараз збираюсь, у мене макіяж, ось такі сережки досить святкові з Аліекспрес, у мене звичайні. І укладка, я вам показувала в попередньому влозі, з Аліекспрес взяла таку спеціальну штучку і накрутилась на нього. Мені не сподобалось, як я розкрутила, що дуже такі слабенькі локон, але в принципі гарна укладка. А йдемо на день народження у моєї двоюрідної сестри, синочка, 2 роки. Ідемо вітати і як на Різдво, і на свято. Трошечки відволічимося, десь посидимо. Ще хочу вам показати. Макіяж сьогодні я робила з ось такою палеткою Patricia Ledo, замовляла в Єві по хорошій ціні. А зараз в мене на очах 3 відтінки цей. Ось цей просто супер темний відтінок тушується, і ось цей. Пробувала, хотіла додати трошки ось цих блискіт. Нікому не рекомендую. Це вийшла якийсь бруд на очах. Прийшлось все змивати, мені дуже не сподобалось, тому палетка супер, але цей відтінок я використовувати більше не буду. Добре, що в мене був час і було можливість змити ось це все на лиці, купа блискіток. А в принципі, по-моєму, я купляла цю палетку десь до 100 гривень, супер. Супер тушується темний відтінок, багато світлих відтінків, головне знати, які не дуже. Показувала вам палетку Patricia Ledo, якою робила макіяж. Також зараз вам поставлю. Робила з Лізою вулкан вдома. Хімічні експерименти. Їй ще буде в квітні 5 років, але вона була в захваті. Ми робили свічкою з водою. І вулкан я вам зазняла. Це просто сода. Оцет я покрасила звичайним харчовим барвником, який йде в різні торти. Або в мене спаски яйця красити, і ви побачите, вона сама навіть наливала оцет в соду, і вийшло дуже цікаво, на її вік просто вау. Ну, просто треба купити соду, оцет і харчовий барвник. І знайшла в мене був ось такий із епіцентра подорожі розмальовка антистрес. І перше, що ми з Лідзою були, розмалювали Ukraine. Дуже-дуже гарно. Тут різні країни, і теж з дитиною малювати, розказувати їй про культури різних країн, дуже цікаво. Ми сьогодні цілий день, такий різдвяний день, присвятили хімічним експериментам, розмальовкам, зараз ідемо в гості. Так проводимо Різдво. Напишіть, як його проводите ви. Хочу вам подати ідею, роблю для дитини сюрприз вулкан. Набрала у стаканчик соди, обмотаю фольгою і оце покрасила в червоний колір. Зараз будемо пробувати. Так, пробуємо, наливаємо. Наливай. От наш вулкан. Подобається, Ліза? Так. Все, зібралась, вирішила взяти ось це своє улюблене плаття від Сенсая в кольорі хакі. Мені дуже воно подобається, часто його кудись беру на вихід гуляти. Я вам колись показувала по акції, брала деякі речі в Сенсаї дуже хороші, добре носяться і довго. Деякі виходять з лату прямо з першого разу. Ось так буду сьогодні виглядати. Ще вам покажу переміни в нашій спальні. Ми забрали матрац вниз на кухню, тому що коли довго виключають світло і мороз, то дуже холодно. Внизу в нас газова печка, я вам розказувала лайфхак. Берете великий горшик, такий, щоб десь 30-40 літрів, нагріваєте воду, ну, щоб не кипіла, просто гаряча, і він буде підігрівати дуже добре кімнату, там у нас набагато тепліше. А тут я організовую все, кручу круг з нового року обов'язково, сумку вам показувала, і єдине, що це був мусор у цій коробці, це у мене невеличке замовлення від Єви, ще в магазині Єва дещо купила. Думаю, зроблю вам окреме відео, думаю, навіть вийде, встигне перед цим влогом із замовленням сайту Єви і покупками в магазині Єва. В цьому відеоблозі хочу вам показати ще своє невелике замовлення з Аліекспрес. Перше, це ось такий набір сережок, дуже красивий, для мене він святковий.
будуть якісь свята, обов'язково одягну. Це таке, я би сказала, вони більш вечірні. Далі Лізі ось такі заколки на волосся, вона обожає ці всі принцеси. Ці всі теми теж поштучно брала, вони дуже оригінальні. Також іще один набір сережок більш під срібло з перлинками. Десь 35 гривень коштували. У нас у магазинах вони коштують значно дорожче. Постараюсь вам показати. І також до 100 гривень весь набір ось таких сережок. Вони дуже легенькі. Тут є різні види, є всі пари. Зараз вам розкладу, постараюсь більш гарно показати. Ось так виглядає весь набір. Ви можете подивитися більш детально. Повторюсь, коштував досить таки бюджетно. І є всі пари. І до сорочки, і до весняних платьів буде дуже красиво. А також замовила Лізі ще одну таку книгу. У нас одна з динозавриками є. Тут іде в наборі ось така ручка. Заливаємо на її воду. Розкрашуємо тут білі сторінки і з'являється малюнок. Не дуже зручна ручка, вона тече, але в нас є кісточка для малювання, плюс стаканчик з водою. І просто супер. Дійсно, сихає, і дитина обожнює це малювати. В зв'язку з нашими відключеннями світла також замовила за 140 гривень ось такий світильник. Він дуже потужний, легенький, працює від 3 батарейок міні-пальчикових. Тут кріпимо до книги і можна читати книги. А можна просто з собою брати і собі щось освічувати. Бюджетно коштував. І дуже-дуже, я би сказала, яскраве світло. Читати, в принципі, буде дуже зручно. Ну і ось таку річ я вам показувала. Коштувала дуже бюджетно, по-моєму, 60 гривень. Сама такі бігуді із двома резинками. І ще 30 гривень ось такий краб. Ну, краб можна було не замовляти, взяти просто свій якийсь домашній. Але з особливостю він дуже-дуже міцний. Дійсно, я вам показувала, дуже гарні виходять кучері із цією штучкою. Дуже зручно з нею спати. Ось такі замовлення невеличкі в мене були в Аліекспрес. Якщо вам сподобалось відео, з вас пальчик вверх, підписуйтесь. А ми з вами побачимо вже дуже скоро. Всім па-па-па-па!